Доброго вечора, Сергій Петрович. Вітаю. Дякую за можливість спілкуватися з вами в цій студії. Робимо це вже не вперше, в різних якостях з вами зустрічалися, але вперше цього разу в якості голови постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та інвестицій. Я правильно розумію, що це практично прирівнюється до заступника голови обласної ради? Можливо, але в даному випадку можна констатувати, що обрання на цю посаду в моєму випадку було у відкритому режимі, а голосування за голову і заступників голови обласної ради була таємним голосуванням, бюлетенями. Так що різниця є. Мені цікаво ще, окрім того, як обирали вас, як вам працюється в складі ради, де в керівництві ради увійшли практично всі топові політичні сили. Я про це питала у Вадима Волканова, який був в нашій студії. Чи немає ефекту лібіді, раки і щуки? Чи знаходите ви консенсус і як? Тим більше, ви людина, яка займається грішми. Там, де гроші, там завжди є якісь різнобачення, так би мовити. Хотів би зазначити і повернутись до тієї сесії, де обиралось керівництво обласної ради. Європейська солідарність не війшла до складу керівників обласної ради і заявила про перехід в опозицію, оскільки повинен працювати весь депутатський корпус, то саме робота через депутатські комісії, зокрема комісію з питань бюджету, і є таким механізмом, який дозволить працювати всім депутатам, які обрані від Кіровоградщини. Такий підхід, коли є представники різних політичних сил, дає можливість спілкуватись, дає можливість дискутувати, дає можливість знаходити рішення, оскільки в даному випадку ні про ніяку монобільшість і турборежим не може йти мови, оскільки це зовсім інша ситуація і вже інший рік, ніж 2019. Як проявляється опозиційність Європейської солідарності в обласній раді? Чим це ілюстровано? Насамперед, хотів би зазначити про те, що як посадовець, як голова комісії з питань бюджету, фінансів та інвестицій, не маю партійних прапорів під час робочого часу, під час підготовки засідань бюджетної комісії, проведення засідання бюджетної комісії, оскільки в даному випадку ми повинні врахувати ті тенденції, ті проблеми, які є на всій території Кіровоградської області, незалежно від партійних прапорів, від Гайворона до Світловодська. І саме такий підхід і дає можливість працювати всьому депутатському корпусу і приймати рішення з урахуванням позицій і тих фракцій, які не входять до керівництва обласної ради. Угу. Хто став партнерами Європейської солідарності після того, як уже розсілися по місцях? Я маю на увазі зараз і в прямому, і переносному сенсі цього слова. Думаю про те, що це видно за результатами голосування. І от, наприклад, голосування на минулій сесії, деякі з них чітко показали поляризацію зали, де рішення не проходили, або проходили на лише плюс один чи два голоси для необхідного мінімуму. Тож, саме власна позиція, позиція, яка базується на інтересах виборців, на тих засадах, які Європейська солідарність демонструє, декларувала, декларує і, впевнений, буде декларувати, це і є тим чинником, який дозволяє працювати нам як опозиційній фракції, опозиційній партії в обласній раді в інтересах мешканців Кіровоградщини. Що думає президент про те, як працює Зеленський, ми знаємо, тому що він часто і густо декларує і коментує ті чи інші рішення уряду, президента. А що думає керівник обласної організації Європейської солідарності про те, як працює партія, головний опонент, скажімо так, на Кіровоградщині? І в даному випадку ми ще говоримо про те, що виконавчу владу і
орган місцевого самоврядування очолюють теж представники від партії «Слуга народу». Я маю на увазі президентська вертикаль, зрозуміло, але є президент Андрій Назаренко, працює відповідно в вертикалі президента. Ну, не є в політичній силі, але це вертикаль президента. А обласну раду очолює людина, яка представляє політичну силу. Наскільки я знаю, соціологія говорить про те, що 35-36% опитаних вважають, що команда Порошенка була сильнішою, ніж команда Зеленського. Водночас 18% навпаки вважають, що команда нинішнього президента Зеленського сильніша, ніж команда п'ятого президента Петра Порошенка. Чиї це дослідження? Це одне із соціологічних досліджень. Щодо безпосередньо моєї позиції, то я належу до тих, хто вважав і вважає про те, що команда Порошенка, а на Кіровоградщині команда Кузьменка, була значно сильнішою, ніж те, що сталося після того, як ми передали уже команді, яка прийняла від нас функції управління, це представники або вихідці із Херсонської області, ми пам'ятаємо наступного голову обласної державної адміністрації, пам'ятаємо ту команду, яка була, і можемо чітко порівняти все ж таки, хто був сильнішим і хто зробив більше користі для Кіровоградщини. Завершилось це тим, що був корупційний скандал. Кіровоградщина стала відома завдяки тому хабарю, про який було проінформовано, уже немає тих заступників, які працювали, бо реально для того, щоб здійснювати функцію управління, треба знати область, треба любити область і треба слухати тих, хто має, мабуть, і іншу думку. Бо ми вже з посмішкою згадуємо, коли та команда хотіла з нас зробити Кіровоградщину сільськогосподарську туристичною меккою за прикладом Херсонської області. Але ж вже і Мекка та мекнула, тому що рекреаційні можливості Херсонщини і Кіровоградщини – це не одне й те саме. Тому нерозуміння області, небажання її вивчити і призвело до того, що була змінена та команда і прийшла нова команда. Практично ми восени прийшли, я маю на увазі, і нинішній голова обласної державної адміністрації, добрані професійні заступники, хотів би зазначити, знаю всіх. І також восени відбулись вибори, почала працювати обласна рада і практично, дивлячись на ті сесії, які ви можете всі спостерігати, а ви ще й брати участь в цьому, відбувається ділова, конструктивна, непроста діяльність. І хотів би зазначити, що засідання сесії, де відбувається голосування, це тільки вершина тієї роботи, яка реально відбувається на профільних депутатських комісіях, де годинами дискутується для того, щоб знайти спільну позицію. Наприклад, досить гострою була дискусія щодо створення, необхідності створення контрольної робочої групи по перевірці діяльності Дніпро-Кіровоград щодо встановлення тарифів. Вважаю, це дуже потрібна дискусія, потрібна робота цієї групи для того, щоб представники всіх фракцій могли побачити і зрозуміти, як працює найстратегічніше комунальне підприємство в області, яке півмільйона мешканців Кіровоградщини дає питну воду. А це більш такого от потужнішого комунального підприємства, стратегічнішого підприємства в сфері житлово-комунального господарства в області немає. Яка була ваша позиція в цій дискусії? Оскільки 5 років працював першим заступником голови обласної державної адміністрації, і таку ж позицію мій колега Віктор Миколай Цирпокрилов зайняв, який перед цим 5 років був першим заступником голови ОДА, розуміючи в деталях роботу цього стратегічного підприємства, реально для нас, наприклад, було зрозуміло про те, що не підприємство встановлює тарифи, не власник встановлює тарифи, встановлює тарифи НКРКП,
незалежний регулятор, і саме з ним потрібно було вести дискусії на стадії підготовки зазначеного тарифу, тому що вже після того, як цей тариф затверджений і позиція власника висловлена, а тепер вже змінюється позиція, такого просто бути не може. Тому впевнений, що необхідність вивчення роботи формування тарифу і уже те формування тарифу, давайте говорити, на 2022 рік, якраз оця от робоча група, я думаю, буде вникати в деталі для того, щоб в порівнянні, що було в 2019 році, що було в 2020 році, що є в 2021 і що ми плануємо на 2022 рік. Бо реально ми повинні чітко розуміти про те, що, от, наприклад, на водопостачання, більше на реалізацію, для забезпечення роботи зазначеного підприємства і сплати коштів Світового банку в цьому році треба вже віддати 36 мільйонів кредитних грошей в гривнях. Тобто ви дотримуєтесь позиції, що вирішувати треба на рівні Києва, а не тут заважати роботі чи якось, не знаю, там, скажімо, тиснути на місцеве підприємство? І ні так, і ні так. Тому що підприємство, яке підготувало пропозиції НКРКП щодо встановлення тарифу, має власника, обласну раду. І позиція власника завжди на засіданнях оцього незалежного регулятора озвучується. І я згадую, що коли 16 грудня відбувалось засідання НКРКП, особисто дивився, і це можна подивитись на сайті цього незалежного регулятора, скільки згадав, там п'ята хвилина засідання, де обговорюється питання Дніпра-Кіровоград, то було сказано про те, що власник підтримує зазначений тариф. Значить, це ж було подано таким чином, а власник є обласна рада. Ми вже новий склад на той час вже працював, тому що перше засідання, заміноване засідання відбулось 8 грудня. Ну, історія виходить, да, досить дивна. Я хочу резюмувати блок про політичну співпрацю і порозуміння. І ось з яким питанням. Відрізняється політика на загальнодержавному рівні від регіональної політики? Тобто, моє враження, да? Політики на загальнодержавному рівні не стримують себе в різких висловлюваннях, там, якихось, скажімо, там, звинуваченнях іноді навіть. А тут на місці всі дуже лояльні. От ті гості, які приходять і спілкуються поруч зі мною, навіть вони, при тому, що політичні опоненти, вони дуже акуратно відгукуються про своїх, не знаю, візаві, з якими вони ведуть діалог щодо тих чи інших питань політичних. Власне, так само зараз і ви відгукнулися про тих, хто представляє інші політичні сили. Це особливості регіональної політики чи просто, скажімо так, політична вихованість, толерантність? Ми знаємо один одного вже не один десяток років. Розуміємо, що у нас є у кожного свій світогляд, тому ми є членами різних політичних партій. Ми поважаємо вибір кожного, і боротьба полягає саме в тому, щоб показати не той, хто гірший, а чим ми кращі. Ну, наприклад, ЄС – це вже можна порівняти з тими роками, які були, і те, що зараз відбувається при новій владі. Так, як розбудовувалась армія, і що ми маємо зараз за проблеми, коли волонтери везуть знову речі, продукти? Коли у нас економічно відбувався ріст, і ми це бачили по тому, як ростуть заробітні плати і купівельна спроможність. І зараз, яка економічна проблема, закриття ФОПів, бізнес. І не лише все залежить тут негативно від коронавірусу, значить не готові. Аналогічно, коли ми раділи і вже сприйняли безвіз як данність, то тепер, поки не буде проведено щеплень, ніхто навіть при безвізі не пустить до Європи, поки не буде так званих зелених паспортів, де будуть відмітки про щеплення, про вакцинацію від коронавірусу. Питання, а ті вакцини, які зараз Україна найпізніше розпочала вакцинацію проти коронавірусу серед країн Європи, чи ті вакцини, які так зараз не в достатній кількості є тут, будуть належати до тих сертифікованих, допущених країнами Європейського Союзу і інших країн, для того, щоб українці могли подорожувати. Тобто, практично, ще й вимушений знову візовий режим у вигляді таких от паспортів.
а спробуйте зараз зробити щеплення навіть ті, хто хоче. Тому якраз і відбувається саме доказ, і чому Європейська солідарність зараз наростила свій рейтинг таким чином, завдячуючи українцям, завдячуючи виборцям, про те, що коли б зараз би вибори відбулись до Верховної Ради, то найбільшу фракцію мала б Європейська солідарність зараз. Ще трошки про роботу комісії, яку ви очолюєте. Яка її роль в ухваленні тих чи інших фінансових рішень? Тобто, я правильно розумію, що спочатку вони надходять до вашої комісії, ви їх розглядаєте, це дискусії, це обговорення, можливо, не одне засідання і там багато іншого, а потім виносяться вже на розгляд депутатів обласної ради, ну, скажімо так, в максимально там вже оформлені якісь версії? Бюджетна комісія – це єдина комісія, яка отримує і має право лише отримувати від обласної державної адміністрації проекти розпоряджень, проекти рішень по бюджету, оскільки обласна державна адміністрація виключне право має ініціювати розгляд бюджетних питань, в тому числі і внесення змін. І тому ця от система противаг, коли обласна державна адміністрація подає свій варіант, а бюджетна комісія, готуючи до винесення до сесійної зали, оскільки повинно бути максимально враховано, а нас 64 депутати в депутатській залі, ті позиції, ті побажання, ті звернення, до яких звертається депутат, до депутатів від заходу до сходу нашої області, саме і завдання бюджетної комісії, а до бюджетної комісії входить 12 осіб. От, це наступне було питання. Хто ці люди, ці 12 осіб? Вони ж мають бути експертами. Зараз зрозуміла вас. Перепрошую, що я перебуваю, дивлюсь на години, краєм ока, бачу, що треба пришвидшуватись. Значить, алгоритм дій. ОДА пропонує вам свої рішення, ви їх вивчаєте, доопрацьовуєте, якщо ні, то залишаєте в тому вигляді, які були запропоновані, і виносите на сесію облради. Тоді цікаво, хто ті люди, які ухвалюють рішення або допрацьовують рішення облдержадміністрації. Знаю, що там працюють фахові люди, маю на увазі в ОДА, і так підозрюю собі, що ті рішення, які до вас приходять, вони вже досить пропрацьовані і, там, ну, скажімо, адекватні. А судді хто? На моє глибоке переконання, це одна із найсильніших бюджетних комісій, я маю на увазі, по складу. Оскільки до складу комісії входять Валерій Михайлович Кальченко, в колишньому міністр, голова обласної державної адміністрації, Олександр Анатолійович Черниваненко, двічі обраний головою обласної ради, Олександр Володимирович Горбунов, народний депутат, член бюджетного комітету, який займався 5 років на рівні Верховної Ради бюджетом. Це мій колега, який працював першим заступником голови ОДА 5 років, Серпокрило Віктор Миколаївич. Я попрацював після нього першим заступником голови ОДА, теж займаючись питанням бюджету. Сергій Олександрович Осінський, який працював заступником голови обласної державної адміністрації. Сергій Петрович Гриценко, який працював заступником з економічних питань Олександрійського міського голови. Це Павло Дмитрович Фесюк, який 5 років в минулому скликанні очолював бюджетну комісію. Також не є багаторічними посадовцями, але фахівцями своєї справи. І Наталя Ривенко, і Наталя Щіголь, і Олена Сидорова, і Марина Смаглюк, то саме ці 12 осіб і є, які представляють різні фракції, тими, хто бере участь в перших дискусіях, а далі тоді доносить позицію фракцій. І у випадку, коли позиція фракції, позиція бюджетної комісії, позиція фахівців з нашого боку інша, то вона формується у вигляді змін до того проєкту, який подала обласна державна адміністрація, і виноситься на розсуд безпосередньо вже депутатського корпусу. Наприклад, де ми застосували такі норми?
Наприклад, обласна державна адміністрація запропонувала за кошти обласного бюджету зробити реконструкцію бейсбольного стадіону за 15 мільйонів гривень. Ми уточнили, що так, але рекомендували обласній державній адміністрації, оскільки є такий рядок в державному бюджеті, залучити кошти з державного бюджету і тільки тоді розпочати використання цього фінансового ресурсу, я маю на увазі коштів державного бюджету. Коли була ініціатива щодо встановлення пам'ятника державному прапору і було визначено однозначно місце в Ковалівському парку, то вже тоді голова обласної ради Сергій Павлович Шульга зачитував звернення ветеранської організації про те, що це не настільки однозначно. І ми теж визначили про те, і депутати зазначили, що це повинно бути обговорено. І ви бачите, що на наступній сесії було визначено інше місце на Валах. Це стосується, наприклад, добудови приймальних відділень за ініціативою президента Зеленського за кошти обласного бюджету. Ми теж відпрацювали, що не лише за кошти обласного бюджету буде ця ініціатива зреалізована, а буде зреалізована також і за кошти місцевих бюджетів. Особисто був і в Світловодську, і в Олександрії, і в Кропивницькому, і в Доброличківці, і в Гайвороні. І реально території зрозуміли, що отримуючи апаратуру, КТ, отримуючи рентген-апарати, отримуючи іншу апаратуру, для яка буде послана ці приймальні відділення, слід взяти участь в співфінансуванні. Тобто, практично, позиція обласної депутатської комісії, а от, наприклад, 30 березня буде наступна сесія, ми очікуємо, що 15 березня буде обласна державна адміністрація подавати проєкт рішення про внесення змін до бюджету на 2021 рік. От саме тоді починається робота вже щодо аналізу безпосередньо поданого документу. Зараз ми працюємо для того, щоб подати ті пропозиції, які надходять від виборців, які надходять від депутатського корпусу, які надходять від керівників організації, які надходять від керівників закладів. От, наприклад, зараз так звані депутатські, тобто допомога матеріальна, складає, а нас 64 депутати, або 50 тисяч гривень, тобто 3 мільйони 200 тисяч, але однозначна позиція зараз депутатського корпусу щодо подвоєння цього фінансового ресурсу і впевнений, що обласна державна адміністрація подасть також рядок, де 3 мільйони 200 тисяч матеріальної допомоги тим, хто буде звертатись до депутатів обласної ради в скруту хвилину. Тобто виборці можуть бути спокійними в частині того, що бюджетні кошти, їх гроші використовуються ефективно, так? В тому і різниця роботи обласної державної адміністрації, де документи видаються у формі розпорядження голови обласної державної адміністрації, тобто одноосібно прийнятих документів, безумовно підготовлених командою, але підписаних, і це рішення виключно однієї особи, то робота депутатського корпусу обласної ради полягає в тому, що підписи ставить голова обласної ради чи голова любої комісії виключно під колективним рішенням. І от саме колективна відповідальність – це характерна особливість нашої обласної ради. Ви маєте досвід роботи по один бік цієї історії, а тепер по інший бік. Мається на увазі, ви працювали в ОДА, де треба було напрацювати рішення, аби голова ОДА його підписав, запропонувати такій же комісії, тільки тоді там іншого складу, і дуже сподіватися, що ця комісія його мінімально, скажімо так, буде змінювати. Зараз у вас інша історія. Зараз ви отримуєте рішення. Так, зараз будемо вивчати, що тут до чого. В чому різниця ця робота за вашими відчуттями? Завдання голови бюджетної комісії і бюджетної комісії, яка складається з усіх представників усіх фракцій, зорганізувати позитивне голосування щодо бюджетного рішення. Завдання, от коли був першим заступником, подати аргументований проєкт і
на критичні запитання депутатів відреагувати і провести дискусію, тепер з іншого боку, ми самі повинні поставити обласні державні адміністрації ці критичні, незручні, але дуже потрібні питання для того, щоб отримати відповідь і зрозуміти, що цій непростій економічній ситуації саме ці витрати потрібно робити. І хотів би зазначити, ви теж є свідок того, що і бюджет на 2021 рік, а ми прийшли, тоді були декілька, як практично днів, які відпрацьовували бюджет на 2021 рік. І у нас сесія була і в січні, і в лютому, і зараз буде в березні, то ті три сесії, на яких розглядались бюджетні питання, в сесійній залі вже відбувалася лише процедура голосування, тому що всі дискусії, всі речення, слова і коми, ще як філолог кажу, все це допрацьовувалось до самої сесії. І в сесійній залі вже відбувалася лише процедура самого голосування. Оце вважаю якісною роботою депутатського корпусу по підготовці сесії. Ви, окрім того, що очолюєте комісію, як і раніше, залишаєтеся головою обласної організації Європейської солідарності. Зрозуміла річ, що у виборчий період це більша активність, але навряд чи можна збавляти оберти, тому що вибори прийдуть знову, по-перше. По-друге, щось людям обіцяли, тепер, очевидно, треба їх інформувати про те, як відбувається реалізація цих обіцянок. Партія має програму, і вона її реалізовує усіма можливими інструментами. Чи вистачає вам часу зустрічатися сьогодні з виборцями? Чи буваєте ви на територіях? І які питання чуєте на свою адресу? Ви сказали, соціологія демонструє ріст рейтингу Європейської солідарності. Мені доводиться часом чути критичні якісь речі на адресу цієї політичної сили. Що чуєте ви? І чи взагалі маєте час слухати? Безумовно, коронавірус і зима наклали свої відбитки на масові зустрічі, подорожі. Сподіваюся, що весна принесе таку можливість і теплом, і вакцинацією, і зменшенням кількості захворюваності. Тоді ми можемо говорити про саме масові зустрічі. Поки що це відбувається в онлайн-режимі, поки що це відбувається не масово, але розбудова партії триває, і в усіх 49 ОТГ ми вже маємо чіткі плани щодо розбудови первинних організацій Європейської солідарності. Оскільки 2025 рік не за горами, і Європейська солідарність повинна дійти до наступних виборів, а підготовка вже, зрозуміло, зараз іде і розпочалась буквально після завершення виборчого процесу. І ми визначили про те, що оскільки ми йдемо всі однією командою, хто став депутатом, хто не став депутатом, хто залишився кандидатом, все одно ми є членами однієї команди, і всі ті зобов'язання, які ми брали перед виборцями, це є той план дій, який ми щороку, по завершенні кожного року, будемо звітувати перед нашими виборцями, отримуючи нові завдання. Тому першочергове завдання зараз – це те, щоб Європейська солідарність мала первинні організації в кожній об'єднаній територіальній громаді, і це буде виконано. Плюс до того, та кількість партійців, яка поповнила ряди ЄС, і той інтерес до Європейської солідарності, який виказують зараз громадяни України і мешканці Кіровоградської області, досить таки оптимістично говорить про те, що ми обрали правильний напрямок і правильно діємо. Які амбіції має Порошенко, Європейська солідарність в цілому? Це приціл на президентство знову? Щодо Європейської солідарності, оскільки далі будуть парламентські і президентські вибори, тому що місцеві вже відбулись, то Європейська солідарність, програма «Мінімум» – це найбільша парламентська фракція. Програма «Максимум» – це більше, ніж найбільша фракція. І також зрозуміло для мене, що сьомим президентом, наступним президентом України буде Петро Порошенко. Поживемо, побачимо.
про амбіції ваші. Чи є у вас бажання працювати в Верховній Раді, по-перше? А по-друге, чи стали би ви, ну скажімо так, залишати ту роботу, якою ви займаєтеся зараз? Ви, крім всього іншого, про цей блок ми ще поговоримо окремо, працюєте в Олександрії, радник, наскільки я знаю, так, у Сергія Кузьменка. Тут маєте комісію, ви вже тут знаєте роботу, але чи відчуваєте ви в собі потенціал, бажання працювати в Верховній Раді? Чи взагалі такі імовірності розглядаєте для себе? Нічого немає неможливого. Робота дійсно зараз цікава. І постійно в зустрічах, постійно в спілкуванні. Це не кабінетна взагалі робота. Тому це дає більший досвід, ніж, наприклад, кабінетна робота, яка була в мене, коли я був першим заступником голови обласної державної адміністрації. Тому це черговий впевнений крок в моєму житті. Дякую за те, що є поряд однодумці, є поряд колеги, які дають можливість робити такі кроки. Тож, що буде далі, поживемо, побачимо, оскільки нічого немає неможливого. Ну, це швидше так, ніж ні, я так розумію. Тобто, скажімо, якщо буде пропозиція, то ви будете брати в таких перегонах участь? Хочу нагадати про те, що в липні 2019 року, коли були вибори до Верховної Ради, я був кандидатом в депутати Верховної Ради. Так, я тоді програв. Так, тоді було два Коваленка Сергія Петровича на окрузі. Я не став народним депутатом. Чи я засмутився, дивлячись на ту ситуацію, яка була в Україні, і те, що відбувається в Верховній Раді? Ні. Оскільки знаю про те, що треба просто мати час для того, щоб оцінити ситуацію. І ця ситуація дійсно зараз змінилася за ці два роки. Ви сказали кількома словами про склад Верховної Ради, якщо я вас вірно зрозуміла. Ну, якби який він, ми всі бачимо, да, можемо робити висновки. Що стосується обласної ради, не тільки про комісію зараз я кажу, ви зараз деталізували, розказали, хто є хто. Що стосується загалом складу обласної ради цього скликання, за вашими відчуттями, це фахові люди, тому що є інші комісії, які теж досить важливі рішення розглядають. Є загалом депутати, які мають бути мислячими людьми, і навіть якщо їм рішення подає така потужна комісія, як ваша, все одно вони мають аналізувати, а не бездумно тиснути на кнопки. Коли починати, перепрошую, наприклад, із бюджетної комісії, то 8 із 12 членів бюджетної комісії нинішнього скликання були дотичними фахівцями саме в бюджетній сфері. Ті, хто не був в цій комісії, не був дотичним, ще 4 учасника нашої депутатської діяльності, вони вчаться і набувають теж досвід поряд із своїми колегами. Цей склад обласної ради, третина – це ті, хто вже були в минулому і ще в інших скликаннях, тобто мають вже досвід депутатської діяльності. Інші, хто не був, вчаться у цих депутатів і разом фракційно приймаючи рішення, висловлюють позицію. Тому хочу сказати про те, що ради й фаховості нинішнього складу обласної ради, оскільки дискусія відбувається не на емоційному рівні, в результаті є емоції, зрозуміло, а дискусія відбувається для того, щоб не просто виплеснути негативні емоції, а для того, щоб знайти те рішення, за яке проголосують депутати, яке буде на користь Кіровоградщини. Оскільки я впевнений, переконаний, жоден із 64 депутатів не прийшов сюди зробити щось погане. Ви знаєте, іноді буває так, що ти маєш опонента, да, там, але ти його поважаєш. Так, у вас там різні цілі, можливо, різні бачення, як досягти цих цілей, але ти його поважаєш, тому що людина має чітко свою позицію і людина фахова. А буває ні. Буває, що ну, якби ти дивишся і розумієш, що ну, навіть дискусію вести просто ні з ким. Ви знаєте, добір партійний до обласної ради, формування списків був і завжди так буває
більш прискіпливіший, ніж, наприклад, до... оскільки обласна рада рівна серед рівних, але виконує функцію головної ради в області. І маючи досвід і спілкування, мене завжди дивувало, от, коли десь спілкування з депутатами рад громад, коли рішення приймається з відповіддю на питання «А я так хочу». Ну, чому ви так проголосували? Адже ж закон говорить про інше. А я так хочу. Ці випадки були у нас от особливо при формуванні об'єднаних територіальних громад, які перші почали формуватись на території області, і прийняття рішень по майну цих новостворених рад. Тобто там були ці випадки, коли приймалось рішення не так, що говорить закон, а я так хочу. Ну, це вже безпосередньо відповідальність самого депутата і тієї політичної сили, яка делегувала цього депутата. Щодо обласної ради, хотів би ще раз повторитись, тому що про це приємно говорити, щодо фаховості колег. Не тільки вашої фракції, а загалом. Тобто це люди, яким ви тиснете руку, тому що поважаєте їх, навіть при тому, що у вас можуть бути якісь різні бачення стосовно різних. Вважаю фракцію Європейської солідарності потужною. Тут я з вами абсолютно однодумець. І радий, що ми знаходимо серед колег, які прийшли робити позитив для області. Але й списки інших політичних сил вважаєте теж якісними? Вважаю, що приємно бути серед колег в цій сесійній залі. Про вашу роботу в Олександрії. І чи не позначається вона, ваша робота, діяльність, ваша приналежність до певної громади певним чином на, скажімо так, інтересах усієї області? Я зараз спрощу до суті. Ви однаково любите усю область? Чи все-таки якесь місце на карті у вас більш емоцій викликає особливих? Батьківщина завжди – це особливе відчуття. І Олександрія – це моя батьківщина. Кіровоградська область – моя батьківщина. І робота на посаді голови бюджетної комісії, і робота у вільний час радником Сергія Анатолійовича Кузьменка з питань житлово-комунального господарства. Це ті роботи, які доповнюють одна одну. Я розумію, що там я можу принести користь, оскільки тут, працюючи в обласній державній адміністрації і ведучи напрямок житлово-комунального господарства, переконаний, що серед усіх галузей, навіть порівнюючи з моєю любимою освітою, оскільки я вчитель, вважаю, що умови життя, комфортні умови життя формує галузь житлово-комунального господарства. Коли по замовчуванню ми розуміємо про те, що теплі батареї, про те, що є електроенергія. Це дуже просто. Людина не повинна про це думати. Вона не повинна цього помічати. Але хтось повинен про це думати і це робити. Думати. Тому саме, от, тому, коли Сергій Анатолійович мені запропонував вести цей напрямок, допомагати, я погодився і тішусь з цього, і можу сказати про те, що... Тобто є заступник з цього питання, але є і радник з цього питання. Заступника немає, виконує обов'язки перший заступник, який відповідальність несе за цей напрямок. Я просто поруч і допомагаю. І разом нам вдалося за цей період, коли от ви були в Олександрії, то характерна особливість зимової Олександрії останні роки – це дров'яні котельні в центрі міста. От все те піднімається, чорне летить на білий сніг, в легені, то зараз уже в центрі міста не палять дрова, і вже олександрійці мають чистіше повітря, ніж це було б, коли б були такі от сажові. Це дуже добре, тому що в Олександрії живуть так само люди, як і всі інші області. Я про що вас зараз питаю? Моя батьківщина – це захід нашої області. І я
дуже стараюсь в своїй роботі завжди абстрагуватися від своїх любові, так вимовити, і намагатися однаково любити усю територію Кіровоградщини. Чи виходить це у вас? Чи все-таки Олександрія має лобі, скажімо так, і треба думати тим людям, які живуть на Заході, як би це своїх підтримати і просунути? Ви як до депутата, чи як до голови бюджетної комісії? І те, і інше. Щодо батьківщини, я сказав свої відчуття, і по-іншому просто бути не може. Щодо діяльності, то я абстрагуюсь від цього, бо для того, щоб було прийнято колективне рішення, повинна бути більшість тих, хто проголосує саме за такий варіант. І повинні проголосувати за збалансований проєкт і представники Заходу, і представники Центру, і представники Сходу нашої області. Саме це і відрізняє одноосібно прийняті рішення. І є запобіжником того, що голова бюджетної комісії не може намалювати ніякої цифри виключно за своїм бажанням чи за своєю ініціативою, тільки за погодженням з депутатом. Спокійніше стало тим, хто на Заході живе. Село Лісценьки Благовіщенського району. Чого чекати від наступної сесії? Ви сказали, 30 березня вона буде. Які питання виносять, ну, з тих, які ви вважаєте ключовими? Бо часто є, скажімо, якісь там речі такі господарські, механічні. Вважаю, найголовніше питання – це буде внесення змін до бюджету. Оскільки будуть введені ті кошти, ті вільні залишки минулого року, які дозволять використовувати вже по завершенню цієї сесії, мова йде про, наприклад, 19 мільйонів гривень так званих екологічних грошей, які залишились з минулого року. І тут вже є плани щодо і станції очищення, приводу відведені, і очищення річок, і зелених насаджень на рекреаційних землях. Також буде в даному випадку внесено фінансування закладів, які потребують коштів для того, щоб захищені статті всі були закриті. Також планується розподіл вільних залишків для капітальних видатків. Тому саме зараз це і вважаю буде найголовнішим питанням. Також Національна служба здоров'я вимагає, щоб була одна юридична особа у вигляді центру фтизіатричного напрямку, а у нас це є окремі 4 юридичних особи і протитуберкульозний диспансер, і Олександрійський протитуберкульозний диспансер, і Староосоцький санаторій, і Знам'янський санаторій. Тепер вимагається їх об'єднання в одну юридичну особу. І наша задача, оскільки тоді буде фінансування від Національної служби здоров'я України, бо інакше не буде фінансування, тож наша зараз задача таким чином виписати рішення сесії обласної ради, для того, щоб навіть при втраті юридичної особи заклад у вигляді неюридичної особи і в Знам'янці, і в Старій Осоці, в Олександрії далі працював і надавав ці послуги. Тому очікуємо також відповіді на питання, що ж буде від Національної служби здоров'я України із фінансуванням пакетів, які заключили заклади, оскільки на минулій сесії було звернення до Міністерства охорони здоров'я, депутатів обласної ради, оскільки є інформація про те, що тих коштів, які будуть з 1 квітня, не буде вистачати, вони будуть значно меншими, ніж були, наприклад, в першому кварталі. Поки що відповіді на це питання немає, і ми в очікуванні, що ж робити бюджету для того, щоб підтримати ці заклади. Функція мати діалог із Києвом, з міністерствами є в обласної ради і в комісії, яку ви представляєте? Чи це все-таки перевага облдержадміністрації, виконавчої вертикалі? Безумовно, це обласна державна адміністрація, вертикаль Кабінету міністрів України. Тож більше впевнено спілкуються колеги із обласної державної адміністрації, але завжди готові до спілкування також і депутати обласної ради, впевнений, і знаю про те, що ці спілкування постійно відбуваються.
Я вам дякую за спілкування наше сьогодні. І, як завжди, CBN майданчик відкритий для кожного, хто має що повідомити. Хороші новини, як на мене, сьогодні прозвучали для виборців Кіровоградщини, незалежно від того, яку політичну силу вони підтримують. Мається на увазі збільшення коштів, які депутати можуть їм виділяти. Так, ми говоримо про додаткове фінансування низки соціальних об'єктів, їх переформатування. Тому будемо сподіватися, що депутати будуть мудрими, а ваша комісія буде дуже уважно і ретельно працювати. Стосовно усієї Кіровоградщини. Дякую вам. Спасибі.